Мому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Ігор Білошев. Вітаю. Близько 3000 викликів щодоби. Коронавірус додає роботи працівникам швидкої допомоги. У жовтні за номером 103 жителі Запоріжжя та області телефонували на 20% частіше, ніж зазвичай. За добу бригади швидкої виїжджають понад 1000 разів. Все через збільшення кількості хворих на ковід, кажуть медики. Третину з них шпиталізують. У середньому у нас працює 150 бригад на добу. У середньому за добу ми реєструємо викликів до пацієнтів з підозрою на ковід та підтвердженим ковід близько 400-450 на добу. У середньому по 80 тонн медичного кисню щодня підприємства компанії «Мединвест» відвантажують лікарням. Це допомагає врятувати приблизно 8 тисяч хворих на ковід на добу. Про це говорили в ефірі програми «Свобода слова» на телеканалі «Україна». По городах присутствує компанії. Ми вийшли з ініціативою обезпечувати больниці кислородом. Ми вийшли з ініціативою построїти кислородні станції, щоб відмовитися від балонів. Тому больниці Маріуполя, Запорожжя, Покровська, Авдіївки сьогодні отримали нові станції, які вже працюють і безплатно туди поставляє «Мединвест» кислород. Сертифікований медичний кисень від «Мединвест», який виробляють і в нашому місті на комбінаті «Запоріжсталь», отримують лікарні Києва та ще 8 областей України. Останнім часом обсяги поставок зросли, бо збільшилась кількість хворих, а отже і потреба у кисні. В начале года мы полностью закрыли потребность, все, что касается в наших городах присутствия. И в октябре, во время дефицита кислорода на рынке, мы начали получать обращения от врачей, от органов власти, от исполнительной власти. Все просили помощь именно кислородом. Поэтому мы собрали очень быстро оперативный штаб, создали план действий и отреагировали на все запросы, которые есть. Мы отдаем все, что у нас есть, для того, чтобы будем продолжать. Для того, щоб спасати життя жителів України. Хроніка пандемії у Запорізькій області, за даними Центру контролю та профілактики хвороб, залишається невтішною. За добу в регіоні 1351 новий хворий на ковід, 36 пацієнтів померли. І понад 30 тисяч людей продовжують лікування. Разом із тим, темпи вакцинації зростають. Тільки за вчора щеплено більше 13 тисяч громадян. На сьогодні на території області працює 15 центрів масової вакцинації, 125 пунктів щеплення, 40 мобільних бригад. Доступні три вакцини – Коронавак, Комірнаті Файзер та Астразенека. За статистикою, ризик поширення інфекції збільшується у 7 разів саме у громадському транспорті. Тож патрулі продовжують моніторити дотримання карантинних правил проїзду. Ковід-сертифікати у пасажирів перевіряють вибірково. Цього разу працювали поблизу залізничного вокзалу «Запоріжжя-1». Наголошують, що водії не зобов'язані перевіряти документи. Мають лише попередити пасажирів про їх необхідність для проїзду. Однак, скаржаться перевізники, інформувати людей теж складно. Пасажири між собою даже ругаються, говорять, пожалуйста, оденьте маску. Вона говорить, я не больна. Ну, самі розумієте, дуже тяжело з ними боротися і тяжеловато. І морально, і фізично, це дуже тяжко. Пасажир може надати один з необхідних документів, як у паперовому вигляді, так і цифровому. Для перевірки оригінальності електронних документів поліцейські мають планшети із програмним забезпеченням, що дозволяє зчитувати QR-код з міжнародних та внутрішніх сертифікатів про вакцинацію. Це є QR-код, який сканірується. И вот сразу вот мы навели информация. Человека сразу подтягивает имя, отчество, вакцина, две из двух. Як зазначають ковід-патрулі, не всі пасажири сумлінно виконують нові карантинні вимоги. Тому на перший раз порушникам поліцейські робили зауваження та роз'яснювали правила. Предупреждаємо. Рассказываем, объясняем. Не все люди, опять же, таки усведомлены о том, что надо нести сертификат. У кого-то он может и есть, кто-то дома его ставит. Не у всех есть телефоны, которые поддерживают программу ДИА.
В межах акції озеленення України за ініціативи громадської спілки «Зелений центр Метинвест» на території Хортицького району висадили 150 саджанців лип. Цей район обрали не випадково, адже він наймолодший у місті, і тут вкрай не вистачає парків та скверів, кажуть організатори акції. На екозахід прийшли з десяток жителів сусідніх будинків, аби спільними зусиллями зробити місце відпочинку живописнішим. З одного боку працює техніка, з іншого за лопати взялися люди. Спільними зусиллями вони готують місця для висадки великих саджанців лип. Поруч із дорослими активно працюють і діти. Не складно копати? Ні. Чому вирішив долучитись до акції? Ну, щоб дерева росли, і коли росли дерева, це дуже красиво. Протягом 3 років тут облаштовують сквер, уклали доріжку, встановили лавки та висадили 70 дерев. Нині зелені стане ще більше, адже понад 150 лип доповнять картину. Ми знаходимося в скверіку, який знаходиться між 108-ю школою і домом Хортицького шосе 42. Це зовсім молодий скверік, який ми зробили за кілька днів, за кілька років. Тут знаходиться около 20 домов 10-этажних, де живуть і працівники заводів, працівники підприємств міста, працівники різних сфер життєдіяльності міста. І ось цей кусочок зеленого раю і свіжого повітря буде додатковим удовольствием до прогулкам по цьому скверу. Побачила пост з озеленення Хортицького району у соціальних мережах Марія Остапенко. Дівчина вже не вперше долучається до екоініціатив. Прошлую суботу сажала возле обласної больниці, ми висадили 5000 кустів і деревьев. Було дуже цікаво. Я думаю, це дуже полезно, тому що все-таки рослини, в принципі, полезні для общества. Вони іздають такі полезні вещества, які допомагають краще дихати людям. Учасники акції сподіваються, що цей сквер стане зеленим серцем району. А сприятиме цьому громадська спілка «Зелений центр Метинвест». Это 150 больших лип хорошего качества с закрытой корневой системой. Мы выбрали и определились с этим местом вместе с администрацией. И я более чем уверен, что в дальнейшем это место будет любимым сквером жителей этого микрорайона. Здесь будет кипеть жизнь, здесь будут гулять родители с детьми, пожилые люди. Ну а мы, в свою очередь, можем с уверенностью пообещать, что в дальнейшем этих высадок и озеленения мы будем заниматься еще больше. Кіра Овес, Іван Дем'яненко, ТВ5. Прийняти себе та відстоювати свої права. У Запоріжжі розпочала діяльність група для молоді «Я маю право». Сьогодні свої права, знаєте, відстоюють навіть не всі дорослі, стверджують фахівці. Тож відпрацювати базові моделі поведінки в складних життєвих ситуаціях, створювати та відстоювати власні межі особливо важливо для памолоді. Вопрос принятия себя, в том числе телесного своего принятия, вопрос принятия и права на любовь ко мне и мою любовь к кому-то, вопрос принятия своих чувств агрессивных, потому что оно очень давит, социум нельзя, а ну, они есть, агрессия, злость, раздражение, и вопрос понимания своей территории, на что я могу претендовать, что есть моя территория, ну вообще материальный мир. Тему наступної зустрічі поки не розкривають, вона буде своєрідним підсумком курсу. Організатори запевняють, учасники програми знайдуть для себе ефективні методи вирішення проблем, що їх турбують, та навчаться взаємодіяти із суспільством. Вопросы нахождения контакта, нахождения друзей, например, да, или прояснения каких-то конфликтных ситуаций с родителями, с учителями, с близкими. В целом можно говорить о том, что ну, будет большее понимание себя как такового, опять же, кто я, какой я, что мне нужно, и возможность презентовать себя в мир более адекватно, чтобы люди, которые вокруг услышали меня, приняли меня и дали мне таким быть, какой я есть. Альтернативна реальність. У Запоріжжі готують унікальний культурний проєкт – відеовиставу під від інклюзивної театральної трупи «Рівні можливості» під назвою «30-32». Це утопічна історія про стереотипи та обмеження сучасного світу. Підготовка тривала півроку. Актори власноруч виготовляли реквізит та костюми. Як відбувався знімальний процес, бачила наша Анастасія Халецька.
То, що буде сьогодні відбуватися, такого в Запоріжжі ще не було. Результат майже піврічної підготовки інклюзивної театральної трупи «Рівні можливості» скоро зможе побачити весь світ. А саме екранізацію нової вистави під назвою «30-32», що знімуть в межах грантової програми. Це буде повноцінний відеоспектакль, знятий на кінокамері. Тобто це, можна сказати, фільм, практично фільм. Ім'я йому «30-32». Действие происходит в 2032 году на другой планете, куда люди перебрались в поисках нового мира и створили новую цивилизацию. За сюжетом владу захоплює партія, що відділяє від суспільства тих, хто чимось відрізняється від інших. Чи то за національністю, чи за зовнішнім виглядом, чи за статтю. Не можна такі речі. Действие происходит в концлагере, куда перебрались люди с инвалидностью и нежелательной национальности. Я как автор сценария порой сама поражаюсь тем жестокостям, которые происходят по сюжету, но это все необходимо для того, чтобы докричаться до людей. Над зйомками відеовистави більше 7 годин працювали 33 актори. Вони ж самотужки й готували реквізити та костюми. Наприклад, Данило Прокопчук зіграв головну роль – Бертольда Юнга, жорстокого та егоїстичного коменданта концтабору. Це дуже умний чоловік з хорошим образованням, виходець з аристократичної сім'ї, у яких кілька поколінь воєнних. Жорстокий, садист, дуже нервний. Що приведе його до плачевним наслідкам в итоге. Я дізнався про те, що одна з тих партизанських мерзот потрапила до нашого табору. І якщо не вжити заходів, ця мерзота може прогризти маленьку дірочку в нашій великій справі. Актори кажуть, сюжет досить складний і викликає неоднозначні емоції. Тож, аби втілити і передати глядачеві образ свого героя, довелось попрацювати. У нас було домашнє завдання, грубо говоря, коли либо написать один день из жизни вашего героя, либо страницу из дневника. Я написал страницу из дневника, получилось классно. Тож вип'ємо за перемогу в цій грі. І нехай вона принесе нам тільки задоволення. Безсумнівно. Та за режисерським задумом у цій жорстокій країні майбутнього є місце і позитивним персонажам, так само, як і в нашому житті. Мій персонаж – це чоловік, який познав горе в результаті действий страны Шойдер. Его заставили, прям принудили, чтобы он подчинился. И он решил работать тайно. Но он борется за справедливость, как бы так сказать, чтобы она была в мире, существовала, чего не хватает, допустим, в наше время. И такі люди є завжди. Чим закінчиться історія про несправедливість життя та боротьбу зі стереотипами, акторський склад тримає інтригу. Але ідею вистави визначити можна. Головна мисль – це, що потрібно не виділяти, не шукати відлічення між людьми, а наоборот, шукати сходство більше. Тут представлено як любов до своєї сім'ї, до своїм дітям, любов до близьким, які угнітаються, які принижаются, и всех гребут под одну, извините, гребенку. И она близка всем людям, в любом возрасте, начиная от 16 лет и заканчивая взрослыми за 50, за 60. Это жизненная тема. Незабаром відеовистава «30-32» з'явиться в соціальних мережах. Також після покращення епідситуації в місті на всіх охочих чекатиме прем'єра спектаклю в театрі імені Магара. Анастасія Халецька, Дмитро Сахно, ТВ5. І це була остання інформація випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Ситуація із коронавірусом має поліпшитися вже наступного тижня, про що ще говорив прем'єр-міністр у Запоріжжі. Найскладніша хвиля ковіду. Реанімації у лікарнях обласного центру переповнені. Баскетбольний клуб «Запоріжжя». Завершення першого кола на мажорній ноті. І далі на нашому каналі документальний фільм «Мисливці та здобичі з циклу життя». Нагадуємо, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Побачимось о 7 вечора.